Найбезпечніше місце стає небезпечним. Через загрозу військового вторгнення Росії в Україну знову згадали про бомбосховища. За останні роки журналісти проводять ревізію цих місць далеко не вперше. Однак все це аж ніяк не стимулює владу до поліпшення умов ще радянських укриттів. Як зараз вони виглядають зсередини, покаже Дар'я Білан. Увага! Повітряна тривога! Київ готується до можливого вторгнення Росії. Вже за кілька днів у столиці тестуватиме централізовану систему оповіщення населення, щоб містяни знали, як поводити себе у разі атаки. Круті сходи вниз та масивні металеві двері. Секретні матеріали побували у справжньому бомбосховищі. Чуєте сирену? Мерщій до сховища. Вони мають бути відкриті вже за 15 хвилин. Тут є автономна вентиляційна система, генератор, каналізація та навіть ліжка. А ці баки, кожен по 180 літрів, це запас питної води. Таке бомбосховище може прийняти до 350 людей, проте лише на кілька годин. Таких категорованих сховищ у нас більше, ніж 500. Об'єктів подвійного використання – 4,5 тисячі. Проте це лише для людей з операційного штабу. У разі надзвичайної ситуації саме звідси буде відбуватись координація дій усіх київських служб. Коли ви чуєте сирену, увімкніть, будь ласка, будь-які новостні пристрої, радіо, телебачення, інтернет, що завгодно, і ви побачите повідомлення, в якому буде написано, яка є загроза, що трапилось або що може трапитись, і що треба робити в даній ситуації. Містянам радять мерщій спускатись до укриттів. Карту опублікували на сайті КМДА. Умови тут значно простіші. Із зручностей лише дерев'яні лавки та туалет. На стінах плакати ще радянських часів. Це аварійний вихід. Вход і вихід з підвального приміщення, якщо було завалено, то через аварійний вихід можна буде покинутися підвальне приміщення. Спочатку 2014 року комунальники провели перевірку понад 10 тисяч так званих об'єктів подвійного значення. І лише 3,5 повністю відповідають нормам. Частина у аварійному стані, частина віддана під магазини. Тож у разі реальної загрози розраховувати вам доведеться лише на себе. І просто зараз поради від надзвичайників, які, можливо, врятують ваше життя. Якщо потрапив авіаудар по вашому будинку, шукаєте місця укриття, це в нас підвальне приміщення, заходите туди і перебуваєте до моменту, поки ситуація не стабілізується. Якщо ви почули сирени у транспорті або на роботі, шукайте найближчу станцію метро, паркінг або підземний перехід. Ми завжди рекомендуємо, щоб в кожному помешканні люди збирали так називаємо тривожну валізу. В тривожну валізу ми повинні положити документи, які засвідчують особу, певні кошти на перший час, продукти харчування, які не швидко зіпсуються. Та головне, каже надзвичайник, не панікувати.